Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У Тернопільському професійному коледжі спортивно-військової та фізичної підготовки у Збаражі відбулися спеціальні тактичні навчання з протипожежної безпеки. 12 рятувальників евакуювали 280 курсантів, розповів начальник Збаражського відділу пожежно-рятувальної служби Ігор Ваверчак. Для навчань залучили особовий склад навчального закладу, службу ДСНС міста Збаража, поліції та швидкої допомоги. Як діяти під час пожежі у навчальному закладі – дивіться далі у сюжеті. Це строєвий плац військового коледжу. Тут рятувальники імітують пожежу за допомогою димових шашок. В адміністративному корпусі коледжу чергова курсантка Ірина Колодій повідомляє про пожежу трьома дзвінками. Якщо дивилася в дим, щоб не попав в корпус, і викликала всіх дітей, вчителів на вулицю, щоб ніхто не потрапив в небезпеку. Пожежні машини приїхали за 2 хвилини, каже начальник Збаразького відділу рятувальної служби області Ігор Ваверчак. Тим задумом є умовна пожежа, яка виникла в даному об'єкті, це на 2-му поверсі. Є 3 потерпілі і 2 особи загубилися. До приїзду пожежно-рятувальної служби керівником навчального закладу, директором було проведено евакуацію, про що доповіли керівнику гасіння пожежі. Зразу ж на умовну пожежу було направлено 2 відділення пожежно-рятувальної служби міста Збаража в складі 12 осіб особового складу. Грав роль потерпілого, знепритомнів від диму. Рятувальники винесли мене з класу і надали першу медичну допомогу. Таким чином врятували мені життя. А це через вікно рятувальники евакуюють курсанта Богдана Шпицю. Трохи страшні відчуття, якщо чесно. Імітував те, що так, як лишився з одногрупниками там на поверсі, не могли вийти. Відкрили вікно, кричали, щоб нас рятували. Так. Поняв, що краще вікно не відкривати, коли щось горить, бо диму багато заходить, можна задихнутися. Почекати, поки пожежники поставлять драбину, потім привідкрити їм вікно, щоб вони залізли, і тоді вже вони тобі розкажуть, що потрібно робити. І саме головне – це не панікувати в таких ситуаціях. У Козові на Тернопільщині відкрили пам'ятник учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це розповів голова Козівської районної спілки «Чорнобиль» Володимир Малюта. Встановили меморіал біля пожежної частини. На кадрах ви бачите, як він виглядає. Автор пам'ятника – скульптор із Козови Іван Сонсядло. Вартість меморіалу – 86 тисяч гривень. Це кошти з бюджету Козівської селищної ради, каже Володимир Малюта. З його словами, відкрили пам'ятник до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День вшанування ліквідаторів – 14 грудня. У цей день закінчилось будівництво саркофага над 4-м енергоблоком станції. Запроваджений цей день указом президента України від 10 листопада 2006 року. Близько 400 листів написали діти під час акції «Лист до Святого Миколая». Захід в 9-й організувала спільнота Марійської дружини у церкві Святого Апостола Петра в Тернополі, розповіла організаторка Ірина Юркевич. За її словами, долучитися до акції, щоб привітати дітей зі Святом Миколая, можуть усі охочі до 17 грудня. Як це зробити, Марія Котенко дізнавалася. Це церква Святого Апостола Петра. Тут є ялинка із листами дітей. Здійснити написані побажання може кожен. Для цього треба вибрати собі один або кілька листів і купити те, що написали діти. Отець Пантелеймон розповідає, що просять у Миколая. Буває різне просять. Буває одяг просять, взуття, зошити, їжу, наприклад, просять ковбасу на дівчинка. Одна дитина просила ананас, бо ніколи не їла, хотіла би спробувати ананас. Подружжя Павло і Христина Слободян знімають із ялинки листа від 11-річної Світлани із Новосільської школи-інтернату. Любий Миколай, пише до тебе Світланка. Останні дні я живу в очікуванні зимових свят. Буду дуже вдячна, якщо я отримую від тебе привітання з подарунками, солодощами, цікавою книжкою-конструктором. З любов'ю, Світлана. Христина Слободян розповідає, звідки дізналась про акцію. В інтернеті жінка розказала про церкву,
Я зразу написала чоловіку, що нам теж треба взяти. Ми маємо дитинку, ми чекаємо на ще одну дитинку. Ну і тому ми так вирішили зробити таке добре діло. Гарний подарунок. Постараємо сьогодні купити. У цьому році листи із побажаннями писали вихованці інтернатів та спеціалізованих шкіл і садочків Тернополя, онкохворі діти та з багатодітних сімей міста, школи-інтернату, що в Новому селі. Для них працюють близько сотні волонтерів, помічників Миколая, розповіла організаторка акції Ірина Юркевич. За її словами, уже опрацювали 150 дитячих листів. Листи дуже швидко розбирають. Вчора тільки повісили 50 і вже сьогодні залишилось лише 2. Люди приносять подарунки, вже близько є 150 подарунків, але ближче до 16 числа буде повна кількість. Тернополянка Соломія Бойко бере участь в акції вдруге. Вона прийшла до церкви святого апостола Петра із другом. Дівчина напередодні взяла 5 листів. Розповідає, що пишуть діти. Що мене здивувало, діти просять їжу. От один хлопчик попросив курку, що дуже здивувало мене. Просять, ну, звичайно, мандаринки, цукерки, солодощі. Дівчинка написала, що хоче кілограм лимонів. Хлопчик написав, що хоче гранат, от такого плану. А з іграшок, як вам сказати, дуже такі іграшки прості. Я навіть не очікувала, якщо чесно. Думала, там будуть якісь айфони. Із листами Соломія вирушає до магазину. Там вона хоче купити конструктори для старших дітей. Усі придбані подарунки зберігають у цьому приміщенні у монастирі. Лист номер 58. Так, Міськевич Марта. Тут є білька. Тут організатори речі оглядають, сортують та формують, розповідає організаторка акції Юлія Сиротюк. Після того, як вже люди купують подарунки, ми їх приносимо сюди. У нас є своя база даних, де у нас детально розписаний зміст листа, і ми його тут перевіряємо. Тобто, чи купили все, що бажала дитина, або, ну, наприклад, якщо дітки є скромні, попросили лише книжечку, так? То ми тоді доставляємо, доформовуємо ці подарунки. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. О 17-й годині у домівці «Пласту» в Тернополі розпочнуться андріївські вечорниці. Участь можуть взяти хлопці та дівчата віком від 13 до 18 років. Про це розповіла координаторка пластових проєктів в Тернополі Наталія Зелінка. Андріївські вечорниці завжди поділені на дві частини. Перша частина – це є така сакральна, таємнича частина, де тільки дівчата збираються і проводять такі ритуали, називаємо це так, ворожіння, для того, щоб дізнатися свою майбутню долю, дізнатися, скільки років їм ще юнакувати і тому подібне. А інша частина – це вже будуть забави, ігри з хлопцями, але перед тим дівчата необхідно зробити їм пастку для хлопців, для того, щоб їм попасти в домівку. Тому тут будуть найпідверні. Найтіші, найтакі казушніші такі пастки, які хлопці повинні здолати для того, щоб почати мати забави з дівчатами. Таким цікавих ворожінь це є на перстені і воду, де самий перстень прив'язують до відповідної нитки і опускаючи воду, і скільки перстень вдарить об стінку шклянки, через скільки років приблизно ти зможеш одружитися. Наталія Зелінка каже, андріївські вечорниці пластуни проводять 30 років, влаштовують їх для того, щоб популяризувати українські традиції. І далі про спорт. В австрійському Хохфільцені розпочалася спринтерська гонка серед жінок на 7,5 кілометрів. Це перший змагальний день другого етапу Кубка світу з біатлону. Під 84-м номером біжить тернополянка Олена Підгрушна. На першому вогневому рубежі вона відстрілялася без промахів. Першою стартувала українка Валя Семеренко. Вона фінішувала без промахів. 19-ї бігла Юлія Джима. 44-ї Віта Семеренко. У неї один промах. І 54-ї Дар'я Блашенко. У неї два промахи. Наразі лідеркою гонки є італійка Доротея Вірер. Більше про результати наших біатлоністок ми розповімо о 17-й годині. І о 15.30 розпочнеться чоловіча спринтерська гонка на 10 кілометрів в українській команді. Артем Прима під 5-м стартовим номером, тернополяна Дмитро Підручний під 30-м, Антон Дудченко під 43-м, Руслан Ткаленко під 63-м і Артем Тищенко під 105-м номером. У попередньому рейтингу тернополянка Анастасія Меркушина на 45-й сходинці, у неї 10 очок. І лідером є італійка Доротея Вірер, у неї 96 очок.
Тернополянин Дмитро Підручний у рейтингу на 30-му місці з активом у 21 очко. І лідером турнірної таблиці чоловіків є француз Мартен Фуркат. У нього 100 очок. Тернополянка Олена Підручна перший етап Кубка світу пропустила, оскільки виступала на Кубку IBU. І о 17-й годині в Тернополі у Подолянах розпочнеться нагородження призерів другої і першої вищої футбольних ліг. Також відзначать кращу футбольну команду ветеранів та кращу дитячу футбольну команду. Про це повідомив заступник голови Федерації футболу України в області Василь Заторський. За його словами, нагороджуватимуть по три команди другої, першої вищої футбольних ліг за перше, друге і третє місця. Участь у нагородженні візьме голова Федерації футболу України Андрій Павелко. Також на захід запросили усі команди, які брали участь у цих чемпіонатах, а це близько 500 футболістів, каже Василь Заторський. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.